Вітаю на моєму каналі. Нарешті мої руки дійшли і до двигуна, який хочу встановити на раму трактора Т-150. В цій серії почнемо його первинну обробку. До речі, якщо хто не бачив, яким методом литва були зроблені ці частини двигуна, в описі можете знайти посилання на ці відео. Ось приблизно так буде розташований двигун відносно рами трактора. Так, я розумію, що це навіть і близько не схоже на двигун оригінального трактора. Але на щастя я роблю не дотошно точну копію, а просто більш-менш схожу модель, спираючись на свої вміння та можливості. Так як зробити шестициліндровий двигун та ще й дизель, мені не вистачить ні знань, ні мого досвіду. Беремо деталі і йдемо до фрезерного столу. Почнемо з блоку циліндрів. Закріпив його на столі ось в такий спосіб. На клей зафіксував кришку колінного підшипника колінчастого валу і сверлю отвори для її кріплення. Нарізав різьби М3, закріплюю кришку болтиками і продовжую фрезерувальні роботи. Роботи з кришкою корінного підшипника поки що завершені. Не знімаючи зі столу блок циліндрів, також наклей фіксую на нього піддон двигуна, щоб зробити отвори для його кріплення. Після нарізки різьб знімаю піддон, щоб прибрати залишки клею. Далі збираю все назад, щоб зробити центруючі отвори під штифти. Операції в такому положенні картера завершені. Можна все знімати з фрезерного столу. Ось таким способом визначив центр осі обертання колінчастого вала. Закріплюється все на фрезерному столі і можна робити розточку отворів під підшипники.
Операції на фрезерному верстаті поки що завершені, а зараз покажу, яким чином зроблю розточку отвору ось на цій площині. На токарному верстаті виточив кругляк з двома поясками. Один поясок під ось цей отвір, інший поясок під отвір, де знаходиться центральний підшипник колінчастого вала. Нагрів картер двигуна і встановлюю його на оправку. Після того, як деталь охолола, вона міцно тримається на оправці. Можна переходити до її обробки. З розточкою отворів під підшипники колінчастого вала завершено. Зараз перейдемо до розточки отворів під чавунні гільзи. Закріпив блок циліндрів на фрезерному столі ось таким способом, і можна починати розточку. Розточка блоку під чавунні гільзи завершена. Не знімаючи деталі зі столу, перейдемо до наступної операції. А саме зроблю отвори для кріплення головки двигуна до блоку циліндрів. Знімати таку операцію не дуже зручно, тому що нічого не видно. Тому переходимо на момент, коли вже все це зроблено. Блок циліндрів поки що відкладемо і переходимо до роботи з головкою двигуна. Зробив розмітку впускних та випускних каналів і зараз переходимо до їх свердління. Спочатку роблю невелике заглиблення кінцевою фрезою, а потім продовжую вже самим свердлом. We'll be right back.
Наступною операцією буде розточка отворів для направляючих випускних та впускних клапанів. Зробив необхідну розмітку і можемо починати. Тепер можна перейти до виготовлення направляючих клапана, але спочатку вилью з бронзи кругляк, з якого і буду робити самі направляючі. Ну а поки будуть токарні роботи, користуючись нагодою, як завжди хочу подякувати ось цим людям за підтримку мого YouTube-каналу. Ви дуже прискорюєте роботу з даним проєктом в плані придбання до нього деяких деталей. Як тільки отримаю ці деталі, обов'язково покажу їх в наступних відео. Дуже вам дякую! Направляючи разом з сідлом клапана готові. Нагріваю головку двигуна і можна переходити до їх пресування на свої місця.
На цей момент маємо такий результат. Більшість технічних рішень зроблено тільки заради експерименту. Це я кажу стосовно розміру клапанів, впускних та випускних каналів і так далі. На такому етапі будемо завершувати дане відео. Кому сподобався матеріал, не забуваємо написати будь-який коментар на підтримку мого YouTube каналу. На цьому в мене все. До наступних серій.